Внаслідок аварії на залізничному вокзалі Зальцбурга постраждали 54 людини. Нещасний випадок стався під час приєднання вагонів прямого сполучення до нічного потяга, що прямував з Цюріха до Відня. Маневрений локомотив за нез'ясованих поки що обставин наїхав на поїзд. Один із вагонів в результаті інциденту сильно зігнутий. Оскільки експрес був повністю заповнений, кількість поранених велика. У більшості людей незначні травми. Деякі пасажири мають пошкодження на обличчі. На місце прибули працівники Червоного Хреста. Значну частину потерпілих госпіталізували. На розклад потягів аварія на вокзалі не вплинула. Північна Корея готова до повного ядерного роззброєння Корейського півострову без попередніх умов. Про це заявив президент Південної Кореї Мун Джеїн. Він повідомив, що КНДР не виставляє ультиматумів, які були раніше, наприклад, щодо виведення американських військ з регіону. Керівники Корейського півострова зустрінуться 27 квітня, аби підготуватися до першої зустрічі президента США Дональда Трампа і глави КНДР Кім Чен Іна. Дональд Трамп погрожував північно-корейському президенту максимальним тиском через ядерну напругу на півострові. Він під час зустрічі з прем'єр-міністром Японії Сіндзо Абе заявив, що зустріч з лідером Північної Кореї може відбутися в червні 2018 року. Сотні опозиційних активістів, розбившись на групи, знову вийшли на вулиці Єревану та перекривають рух транспорту. Вони виступають проти прем'єрства Сержа Саргсяна. Депутат Нікол Пашинян, який очолює протест, закликає продовжити акції громадянської непокори. Він попросив водіїв вантажівок перекривати дороги. На площі Республіки в столиці Вірменія поліція затримала близько сотні людей, в тому числі одного з лідерів руху від Кінь Сержа – Давида Санасаряна. 17 квітня парламент обрав екс-президента Сержа Саргсяна прем'єр-міністром. В свою чергу керівник партії «Громадський договір» Нікол Пашинян оголосив про початок безстрокової оксамитової революції. Опозиціонери не зважають на заклики з боку представників влади про те, щоб почати політичний діалог. Вони на мітингах продовжують виступати з вимогою про зміну глави.